Друга сесія Обухівської міської ради 6-го скликання була і робочою, і святковою. Адже 7 грудня відзначають День місцевого самоврядування. А сьогодні місцеве самоврядування стало основою народовладдя. Одним з головних чинників розвитку громадського суспільства. Дієвим інструментом вирішення не лише регіональних, а й загальнодержавних завдань. Це свято визначено президентом України, указом президента України. Святкується вже понад 10 років. Почалось святкування цього свята з того моменту, коли прийнятий був закон про місцеве самоврядування України. З того моменту, коли Верховна Рада України без застережень затвердила положення хартії місцевого самоврядування, європейської хартії місцевого самоврядування на теренах України. І ці роки ми працюємо в умовах цього закону. Володимир Мельник, мер міста Обухова, наголосив, що система самоврядування у нашій країні не гірша у порівнянні з іншими країнами, а навіть краща. Повірте, що закон про місцеве самоврядування в Україні, якраз редакція українська, один із найкращих законів в Європі, на рівні Швеції, там, де, ви знаєте, місцеве самоврядування розвинуто таким чином, що громади забезпечені дійсно повноваженнями не тільки тими, що треба виконувати від імені держави, власними повноваженнями, але і мають відповідний ресурс для виконання своїх повноважень. Оскільки ця сесія була передостанньою, в цьому році депутати обговорили міський бюджет 2010 року і внесли деякі зміни щодо доцільного використання залишкових коштів. Затвердити обсяг вільного залишку бюджетних коштів міського бюджету на 1 січня 2010 року в розмірі 514 580 гривень 52 копійки. Вільний залишок бюджетних коштів міського бюджету використовувати на приведення видатків згідно рішеннями Обухівської міської ради. Хочу пояснити, що вільний залишок бюджетних коштів – це не є живі кошти, це є додаткові кредити, які ми можемо спрямувати на відповідні видатки. Щоб ви розуміли. Не забули і про земельні питання, після яких перейшли до обговорення прав та обов'язків депутатів. Адже нові «Слуги народу» мають чітко знати, як захищати права жителів Обухова. Вивчати обов'язково громадську думку, потреби територіальної громади, інформувати про них раду та її органу, брати безпосередню участь у їх вирішенні. Обов'язково оприлюднювати відомості про те, коли буде вестися прийом депутатом місцевої ради, не пізніше, не рідше одного разу на місяць проводити такий прийом. І обов'язково повинні знати, що депутат місцевої ради, який не виправдав довір'я виборців, може бути в будь-який час відкликаний ними у встановленому законом порядку. На завершення робочої частини сесії депутати отримали постійні депутатські посвідчення. Сюрпризом для народних обранців стала святкова частина сесії, адже на свято була запрошена заслужена артистка України Тетяна Мудра. Я повертаюсь знов сюди, де лист у вирії кружляє. Я повертаюсь знов сюди, де землю снігом замітає. Я повертаюсь знов сюди, сказати, що тебе кохаю. Я повертаюсь знов сюди. Ось так і проходила святково-робоча друга сесія міської ради. Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Барт», П'ятихатки.